І Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків Державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, вже у нас в студії. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, бачимо, що, в принципі, на тлі оцих підвищень, ну, зокрема, тарифів на електроенергію, якщо ми вже про це говоримо, у держави є компенсаторні механізми для того, щоб, ну, стримати, скажімо так, спустошення гаманців українців, деяких верств населення, через субсидії. Як оцінюєте таку перспективу? Чи всім вистачить коштів? Так, дійсно, ми сьогодні знову ж таки зіштовхуємося з черговим зростанням тарифів. Як зазначив профільний міністр, воно обумовлено крайньою необхідністю, тому що внаслідок ракетних ударів, за оцінками експертів, за оцінками керівництва міністерства, близько 40-50% інфраструктури, яка забезпечувала електропостачання, знищено, і майже 6 мільярдів доларів – це ті кошти, які необхідно для того, щоб відновити. Що стосується безпосередньо, як це вплине на населення, то, зокрема, в бюджеті було передбачено 37 мільярдів. Якщо ми зараз проаналізуємо, скільки людей отримують субсидії і пільги, то субсидії близько 2,2 мільйонів громадян і 1,3 мільйони громадян отримують пільги. Але, вочевидь, із зростанням тарифів на електроенергію, кількість людей, які будуть мати право, відповідно до законодавства, претендувати на субсидію, напевно, що збільшиться. В той же час не потрібно хвилюватися, тому що, знову ж таки, програма компенсації різниці між комерційним тарифом і між тарифом для звичайних громадян була. Ці кошти є в бюджеті, і я впевнена, що всі ті люди, які подадуть відповідно документи на субсидію, нові субсидіанти, вони будуть забезпечені в повній мірі цими коштами. Пані Леся, одна з народних депутаток в нашому ефірі сказала, що перелік субсидіантів, він не сильно то і зросте. Тому що навіть коли годувальник родини, син знаходиться в зоні бойових дій, але не на передовій, то його родина не має права претендувати на субсидію. Ви кажете, вочевидь, ця кількість зросте. Так вона зросте все-таки, чи це не буде значне підвищення субсидіантів в нашій країні? Вона зросте. Питання, наскільки вона зросте, тому що, окрім того, що є певні пільгові категорії, які автоматично можуть претендувати, субсидія розраховується з сукупного доходу родини. Враховуючи підвищення цін на електроенергію, звичайно, це вплине, знову ж таки, на відсоток того, скільки люди будуть сплачувати за комунальні платежі. Мова йде про те, що це не буде радикальне зростання, велике в рази. Але, звичайно, певний відсоток приросту, я переконана, ми будемо спостерігати. Тут, якщо говорити про, знову ж таки, можливості субсидіювати певні верстви українців, ну, зокрема, на потреби там енергозабезпечення, в тому числі, то тут же ж потрібно розраховувати, які можливості у бюджету є. Тому що ми постійно під час, ну, цих 15 останніх місяців говоримо про те, що бюджет на 50% стимулюється ззовні. Як ви оцінюєте ситуацію, скажімо так, до кінця цього року? Вона є, напевно, більш стабільною, тому що вже є конкретні домовленості з нашими західними партнерами. Але якою вона буде в 2024 році, теж питання, тому що, ну, можуть бути нюанси, напевно. В тих самих Сполучених Штатах, в МВФ, чи ведеться плідна і ретельна робота, щоб ця динаміка була сталою? Так, дійсно, дефіцит в 2023 році бюджету України є рекордним. Він складає сьогодні, знову ж таки, планувався на рівні 38 мільярдів доларів. В зв'язку із новим перерозподілом і додатковим виділенням майже півтрильйони гривень на армію, на безпеку і оборону на цей сектор, ми маємо близько 42 мільярдів доларів дефіцит. Сьогодні основними донорами, основними партнерами, які його покривають, це є Європейський Союз, який виділив майже 18 мільярдів доларів, Сполучені Штати більше 10, і постійно ведуться перемовини щодо збільшення допомоги, і відповідно МВФ. Якщо з Міжнародним валютним фондом є певні сталі домовленості щодо, знову ж таки, кількарічної програми взаємодії, то, що стосується Європейського Союзу, Сполучених Штатів, ці домовленості потрібно над ними працювати, оновлювати, але і Кабінет міністрів, і президент,
і Міністерство фінансів проводять цю роботу, чітко розуміючи, що у будь-якому випадку в 2024 році країна буде потребувати фінансової підтримки. Якщо ми проаналізуємо основні видатки бюджету 2023 року, то на що я хотіла б наголосити, майже половина, більше трильйону – це видатки на армію. І це логічно, тому що ми маємо досягти перемогу і подолати ворога. І другою по величині видатковою частиною – це є видатки Міністерства соціальної політики. Тобто видатки, які все ж таки забезпечують для людей рівень життя, звичайно, не такий, як хотілося б, але той, який дозволяє їм, скажімо, підтримати їх у цей складний і скрутний час. І ми будемо потребувати продовження цих програм, напевно, що і в 2024 році. Тому і, знову ж таки, компенсації щодо зруйнованого житла, і виплати для внутрішньопереміщених осіб, і субсидії, про які ми згадували, і пенсійне забезпечення. Все це буде потребувати, знову ж таки, коштів. І обов'язково держава має дбати і робити програми щодо відновлення бізнесу, думати про новими галузями економіки, які ми маємо розбудовувати у післявоєнний час, але люди мають залишатися у пріоритеті. Пані Лесі, от є розрахунки, що Росія кожен третій рубль в своїй країні витрачає зараз на війну. Тобто у них іде мільярд доларів на день на війну з Україною. А порахунки подібні в Україні велися, скільки у нас з бюджету кожної гривні витрачається на те, щоб протистояти Росії? Більше половини, як я зазначила, більше трильйона зараз ми витрачаємо на війну. Тобто, фактично, за рахунок доходів держави, власних доходів, ми їх витрачаємо, власні доходи, фактично, на сектор безпеки і оборони. Зрозуміло. Всі інші видатки переважно компенсовуються за рахунок зовнішньої допомоги. Дякуємо вам. Дякую. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків. Дякую. Державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету була з нами на зв'язку і в прямому ефірі в студії. Звикаємо до того, що у нас постійно гості на зв'язку. Леся Забуранна була тут. Дякую.